Друзі, всім привіт! Це 28-ма серія про ЗСУ, цього волонтерського движу. І хочу сказати, що це продовження 26-ї серії, тому що 27-ма у нас просто появилась на полці, і ми за неї згадали і випустили. Ну, тому що цей матеріал був не готовий. Так от, я свіжу в пам'яті, в 26-й закінчилось тим, що ми пригнали червоно-сріблястий L200 і забрали до себе Dodge Ram. Ми повинні видати Dodge Ram, але... У мене пішло щось, як завжди, трошки не так. Ну, коротше, якщо відверто, у мене зламався радіатор, верхня частина. Про це побачите на лайфомовському каналі. І хлопці сказали, ми заберемо його через декілька днів на тому самому СТО, де ми його забрали. Тому було прийнято рішення повернути його. І також приїхав до нас нарешті з Польщі, там, де тиждень машина стояла в аеропорту, тому що нашому Олегу треба було полетіти до Англії і повернутися обратно. І, ну, так треба було. Їздив відрядження по офіційній версії, машина заїхала, і саме цю машину ми доставляємо хлопцям на Бориспіль. Ну і повертаємо, звісно, до Джа. Ах, блін, ми ніколи не пользувалися. Значить, що зараз відбувається? Приїхала остання машина, воно вон, а її не буде видно за колес. Там сидить. Так от, приїхав вчора останній автомобіль з крайньої поїздки, що ми купували, і оце саме він. І зараз ми оцей автомобіль завозимо на СТОшечку, а оцей автомобіль, на котрому я зараз пересуваю самостійно, він поїде своїм ходом. Хлопці, коротше, самі прийдуть, його заберуть. Так, хтось приходить, міняється, їм дуже зручно, що вони приходять, пригнули в цей автомобіль і поїхали. Альона, це Яна, що в багажнику? Спрашивай про Богдана, когда в багажник? Богдана в багажник, сейчас заезжаем за КП и меняем. Сейчас там молодой человек залазит в багажник. И будут прекрасные, красивые кадры. Я знаю, что это, скорее всего, не вставят. Но если это я буду монтировать, то я вставлю. Ніхто взагалі не приторкався. Тому, якщо кажуть, що Софія і РРС сервіс роблять погані речі, хлопці, не трусіть мені, блядь, бо цей автомобіль вже б давно був би на передовій. Я до того, що ми завезли його більше тижня назад, а тут ще конь не валявся. Взагалі машина стоїть. От ми його як поставили, він так і стоїть. Де я ключі віддам? Ми зараз знаходимося в моменті, де ми віддали ще один L200. Чому ще один? Тому що наша червоно-срібляста Mazda там ще стоїть на ремонті. Хлопці до неї не підходили за тиждень часу. Ми також хлопцям повернули назад Dodge. Чому повернули? Тому що військовим, відверто кажучи, там у них ближче частина, і ближче забрати з тої станції, ніж їхати до Києва. Все, класно. Я вже думаю, нарешті я поїду на неділю на СТО, але не тут-то було. Телефонують дівчата. Дівчата з Чернігівської області, вони з фонду «Сівіряни». «Сівіряни» – це фонд, що займається благодійністю лише для одного свого села, тобто для своїх односельчан. І вони нам телефонують, кажуть: «Миколаїч, нам треба, щоб ви для наших хлопців пригнали автомобіль.
Давайте зустрінемось, ми можемо приїхати в неділю. Ну окей, приїжджайте в неділю. До неділі мені треба полагодити свій автомобіль. І я в режимі скаженячої мавпи міняю обидва радіатора і на неділю приїжджають дівчата. Але це не все. Далі зав'язка історії. Телефонують хлопчина з Києва, каже, нам треба бус. І паралельно телефонує хлопчина з Вінниці. Я готовий до вас приїхати, ось кошти, привезіть бус. І от так, в один день з одними домовився, інші приїхали. І народилася така ситуація, що не було нічого, а треба сразу три автомобіля. Тому знову збираємось в поїздку, але вже не за одним, навіть не за двома, а сразу за трьома автомобілями. Поїхали! Початок нової історії заключається в тому, що зараз я поїду за автомобілями для іншого фонду, бо ми ще не назбирали коштів, а звернулись дівчата, кажуть, привезі нам автомобіль, тому що є досвід, а у нас досвіду нема, і, блін, протупив. Я зараз фотографії, вони фотографувалися зі мною, я попрошу, щоб вони прислали фотографії і причепим. Тому завтра о 5 ранку старт, і початок є, далі буде. Насправді, я повинен був зранку їхати до Європи, але були технічні проблеми з автомобілем, тому через 2 дні я виїхав до Європи. Ну і паралельно я по дорозі забираю Василя. Друзі, доброго ранку. Початок історії. Вже остаточно виїхав в сторону державного кордону. Зараз я ще в Києві, заїжджаю за Васею. Вася – це хлопчина, ну, Дмитра Брат, скажімо так, котрого ви вже дуже багато разів бачили на каналі. Так от, Дмитро зараз в Америці, залишився Василь. Їду за Василем і каченята на стад, державний кордон. Сьогодні ціль доїхати до Томашева. Ну, краще до Варшави, а там вже чому так, трохи пізніше. Все, поїхали. Саме тоскливо в поїздці – це очікування. Очікування на кордоні, очікування цих черг, цих роботи наших прикордонних служб, польських прикордонних служб. Оце саме довгі. Запитують, який причеп я хочу. Ось причеп мрії на 4,5 метри. Повністю алюмінієвий, повністю. Він важить щось біля 500 кг і, коротше, круче лавети я ще не бачив. Але вартує вона 7,5 тисяч євро, і це, можливо, хотілка буде колись на потім, але точно не зараз. А зараз десь тут для нас живе причепчик, зараз будемо дивитися, де він. А отут треба дати пояснення, взагалі, чому я приперся в Томашів, для чого тут причепи. Трошки треба відступити на декілька днів назад. Я забувся розповісти вам історію про Геннадія. Гена – це хлопчина з РРС-сервісу, це хлопчина з бази Бендеромобілів, скажімо так. Ну, всі, хто в темі, всі знають, де Гена знаходиться. Так от, у Геннадія зламився його старий причепчик. Він каже, слухай, Миколай, привези мені нормального причепа, тому що я тягаю автомобілі. От він дійсно їздить прямо туди, в сторону передка, цепляє там зламки, тягне їх до себе, ремонтує і увозить обратно. І його причеп зламився, і він просить, привези мені. Я це все зробив абсолютно безкоштовно. Звісно, що причеп на військову частину не оформиш, тому він буде розмитнюватися і саме на Геннадія. І саме тому я зупинився в Томашеві, бо в Томашеві є причепи, що можна купити. Мається на увазі, по Польщі безліч є місць, де купити причеп, але саме в Томашеві був той причеп, що нам потрібен. Причеп накружили, воно навіть на новеньких колесиках стоїть. Красавчик! Високий, класний, саме для джипів. І плюс цієї лавети в тому, що він довший на 25 см з цієї сторони,
і на 25 см з тої сторони. Взагалі вона 5-метрова, мається на увазі сама платформа, а так стандартна вона 6,5 метрів. Все, тепер агенція цільна, потім Литва. Сподіваюсь, сьогодні до Литви доїдемо. Я думав, що ми сьогодні до Литви доїдемо, тому що нам треба було заїхати в агенцію цільну. Там, як завжди, 40 хвилин, ну, приблизно до години часу, і все, і зелена. Але не тут-то було. Трохи вибилися з колії по часу. Ну, ми планували взагалі-то виїхати відсюди максимум в 10 годин дня. Зараз 4 вечора. І лише зараз зроблені документи для митниці. Ну, по-перше, туплять скрізь і всі. І я навіть урахував, що у нас все повинно бути нормально, але все одно трошки прорахувався. Тому ми йдемо, можна сказати, за відставанням від графіку. В Каунасі ми будемо десь ближче до 10. Їхати нам, скільки нам їхати, 500 чимось, 550 кілометрів, здається. Ми зараз десь біля Лодзя, 549 кілометрів, угадав. Проїхав майже 100 кілометрів і лейби до кінця не стерлися. А чому? Тому що немає майже навантаження на ці колеса. Ах, а гума новенька, класна. Дивлюся на цей причеп і душа радується. Одна задача вирішена. Прицепа ми вже накружили. Залишилось накружити ще два буса, ну тут легше. Було в півдня, ми шукали і знайшли один повнопривідний. Він там в Уєва-Кукуєва, скажімо так, хлопчина на нас чекає. І ще один бус ми знайшли в Каунасі, начебто також людина чекає. Один повнопривідний бус, треба, не скажу, куди хлопці не просили не казати, куди на який підрозділ піде. А другий, тут немає ніякого секрету, він піде до ППОшників, тому треба звичайний пасажир для того, щоб швидесенько по трасам передвігатись між містами по асфальту, по дорозі, що вже зроблено. Він не буде бачити бездоріжжя, тому треба просто бус. І один автомобіль ще не знайден. Тобто знайти живу навару поки що не вдалося. І так ми їхали, приїхав вже в ніч в якийсь отель, але це ми ще в Польщі заночували, хоча я повинен бути уже в Литві. Наступний день. Окраїна Каунаса, десь вже ми приїхали, чекаємо на автомобіль. Я так розумію, він повинен бути десь отут. Зателефонував я дядьку, 10 хвилин він буде. Чекаємо. В Литві 10 хвилин, це може означати тупо півдня. Ну, поки що пройшло 20 і сидимо, чекаємо. Поки що не алло, десь нема. Цього, що через 10 минут буду. Немножко ржавенький. Ну, отак, в принципі. Фу, блин. Так. Ну, сцепление у него посерединке. Сцепление нормально. Ручничок у него тримає. Зараз ми... Нема тут поруч СТО, плюс він десь там трошки поспішає, тому зараз я заїду на лавету. Переключається дуже класно. Руляка. А ну-ка. Да. Насосик тут трошки припливає. Хоча він буде зараз казати, що це ролик. А може і ролик. Ну, якщо коротесенько, автомобіль, плюс-мінус мотор у нього сухий. Нещодавно бачу, ну як нещодавно, не так давно мінявся клапан EGR. Турбіну воно, бачу, ремонтували. Так сухенький. Добренький, прикольний. Антифриз давно меняли? Или, в принципе, вы не заморачивались? Антифриз я менял с прокладкой, когда ремонт делали. То есть недавно? Недавно, но сказали, что для себя же можно промыть систему. Вы ее не промывали? Я вижу, что там мусор есть. Не промывал, ничего не делал. И турбина, я вижу, ремонтировала, да, с ним. Да. Салон у него... Ну, честно скажу, не задроченный. Ну, в смысле, не уставший, такий плюс-мінус живий. Заднє сидіння є, він віддасть. Заїхали на лавету для того, щоб подивитися його знизу. Так, ну, знизу бачу, що він сухий, не зригає мастило. Плюс-мінус прикольний.
Так, тут це в защиті. Глушник вже варений, глушник вже роблений. До речі, він і не ржавий. Зараз я знизу покажу. Є корозія, але сказати, що він гнілий, ну не гнілий. По цій арці. Арка у нього ще не гнілая, дуже навіть живая. Глушитель ми вже знаємо, що він трошки кінчається по тормозним колодкам. Не класно він прилягає. Треба буде дивитися суппорта. Двері у нього не сильно, але вже такі пішли. Але по технічці він класно. Мотор працює, як котенок муркочет. Ну такий, живий, класний. Ну, поки що так. Він має мультимедію. До речі, працює. Ну такі, лобове скло з антеною. Клас, приїхав я. 5100 євро. Сильно він не захотів торгуватися. Тому що, каже, у мене на 12-му ще люди прийдуть його дивитися, тому я типа не. 5300 він стоїть. Колеса він не хоче просто так віддавати. Враховуючи те, що великий попит на цей автомобіль, тому так він і продається. До речі, дуже класно, з 2,5-метровими лагами заїжджати дуже легесенько. Зараз оттуда будуть летіти сидіння. Там зверху лежать сидіння, третій ряд сидінь від цього автомобіля, що йде в комплекті. За гуму ми не домовились. Я такий модний хлопчик, типу все класно, все, давай автомобіль, а кошти забувся в машині. Тому, ну да, зачем птицям деньги? Птицям деньги не нужны. Зараз іду в машину, хапаю кошти і купуємо, розраховуємося. Роди, як то кажуть, були стрімітельними. Автомобіль вже придбаний. Зараз я його вантажу на лавету. Десь ми його залишимо на якійсь заправці, мабуть. Напевно, і поїдемо дивитися ще кудись, ще десь. Все, заїжджає, бо далі незручно. Гена, що я тобі можу сказати про Сахалін? От коли починаєш возити буси, розумієш, при житті. Вот это, наверное, первый лафет, в который нормально вот тут спереди стала машина. Потому что в основном она вылазит аж мордой туда, для того, чтобы ее отцентровать. А здесь как-то так все хорошо. Сейчас мы даже пару километров его протянем до парковки, оставим прицеп. И автобус на парковке, и поедем дальше охотиться. Автомобиль было придбано, автомобиль мы поставили на парковці, начебто все классно. Але такої шляпи, котрий принес цей автомобіль, у мене в житті ще такого не було. Ну, тобто, одна поломка розтягнеться на декілька серій. Але про це трошечки згодом. А далі ми їдемо обирати інші автомобілі. Дуже стрімко відбуваються події. Зараз летимо дивитися другий автомобіль. Перший був придбаний. Загнали його на лавету. З дівчатами домовились, щоб автомобіль залишити у них на заправці на Віаді. Хоча спочатку казали ні-ні-ні, а потім я з керівницею поспілкувався. Кажу, ми з України, машина для військових. Що? Заїжджай ось під камеру біля мойки, становись. Поставила, показала, де умничка дівчинка, просто красавиця. А зараз летимо дивитися наступний автомобіль. Тут 70 кілометрів з хвостиком. Ви прибули в місце назначення. Мы прибыли к месту назначения. Надо повернуть вот сюда. Ух ты, ё-моё, тут выворот вообще не для воли. Да у него что, озеро во дворе? Да. Ничего себе, что там и рыба есть, небось. Так, по машине. Зовнішній вигляд у неї дуже файний. Дуже-дуже файний. Видно, що машина не готувалася. Сейчас, сначала посмотрим так, потом подключимся и проедем. А ну, сейчас, можно пока капот открыть? Да, я вижу. Пойдет, хватит. Значит, відносно мотора. Він, отак от, якщо дивиться, ну, нормально він працює. Коли запустили на холодну, там трошки він буває, там бам-бам, провалюються оберти, але як той тільки трошечки прогрівся, то все, все добре. Ну да, рама у нього плюс-мінус жива. Вебаста работає? Баста, работа. Так как включил, сразу она же начала работать. Я не обратил внимания. Блин, машина не ржавая. Это хорошо. Вон рама цілесенька, не фарбована. Под багнюкою видно, що вона зелена. Єдине, що видно, що
Скоріше за всього, тут вирізаний сажовий фільтр. По салону. Хоч в салон загляну, чи не гляну. О, блін, де-то ядерна вонючка висить. Да, он то ёлочку тільки повішав. Ззаді теж красивенький. Поки що враження дуже непогані. Блін, глаз ще вибіт, ця штука. Зараз під'єднаємось, почитаємо. Мені цікаво форсунки, як вони відкриваються. Ну і взагалі здоров'я двигуна. То, що турбіна працює, це я вже на ощуп спробував. Плюс-мінус норм. Ніде нічого не тече, це добре. Ну так, вроді так і нічого. Час, я спочатку його дочитаю. Залезу по стрюках, форсунки відкриваються. Давлення по турбіні, в принципі, можна проїхати. Вот просто вот так, боком зацепить и дать ему чуть нагрузку. Все, прямо сюда заезжать не нужно. Сейчас будем тестировать полный привод. Чи працюем, чи нет. Нормально, взял меня и обосрался. Все, шикардос. Я расскажу легкую предысторию. Мы вообще ехали, у нас было 5,5. То есть вот 500 евро я еще такие думаю свои. Ну, 6200 нам тяжело, давай хотя бы. Ну вот 6 действительно, вот сейчас достаю и отдаю. Ну, приедете, мне скажете, поснимаешь видео, присылаешь, кто будет ехать. Вообще не вопрос, это можешь у меня даже на канале посмотреть, это, я думаю, будет где-то 26-й выпуск. Наверное. Только поэтому, что говорю, я поддерживаю, и мне это важно, потому окей, что ребята могут... Не вопрос, на русском языке будет, ну, то есть легко. Только говорю поэтому, потому что мне важно, я поддерживаю, говорю, очень сильно, и... В Литве много тоже таких, которые не поддерживают, думают, почему не свой народ поддержать, почему так. Есть такие люди везде. Согласен. Ось автомобиль 6000 евро было сторговано, а стартовая цена была 6700 евро. Хлопчина каже, блин, я ж подивився. Їсти просто хочу. Хлопчина каже, якщо ви дасте звіт, що цей автомобіль дійсно переданий військовим, я вам, ну, на чесному слові, віддаю його за 6. Я такий, друже, у мене стільки цих звітів, що просто караул. Показав йому ютуб-канал, він дійсно, окей, рідгараст, віддаю за 6 тисяч. А так, взагалі, він казав, ну, 200-300 євро можу попустити. Що з недоліків у цього автомобіля? Не працювала кнопочка на правій двері стеклопідйомника, мається на увазі, з лівої сторони вона зачиняється, а з правої вона глючила, опускається, але не зачиняється. Кнопку замінили, все працює. На також на правій стороні на дзеркалі був зламаний пластик. Ми на той момент думали, що шляпа сажі, але просто був непрожжений сажовий фільтр, і все воно класно працювало. Все. Єдиний недолік цього автомобіля, що він жре як паровоз. 11 літрів на соточку і сволоч не подавиться. Хоча їде дуже класно, і їде він. Далі покажу. Зараз їдемо далі. Можливо, сьогодні ще встигнемо один автомобіль подивитися. Їдемо ми десь на південь країни. Ще їхати нам 76 чи 79 кілометрів. Вже приїдемо, буде вечеріть, але зрозуміємо, чи варто дивитися наступний автомобіль далі. Наступний автомобіль Mitsubishi L200 я обрав серед тих, що мені присилали. Мається на увазі, я бачу об'яву, я пробиваю історію цього автомобіля і додатково прошу людей, щоб мені поскидували фотографії, де є цікаві міста. Мається на увазі, які цікаві міста для мене в автомобілі. Вони фотографують, і тут плюс-мінус машина жива. Поїдемо, подивимося, хер зна, може вона дійсно жива, а може її так класно фотографували. Ми і приїхали. Воно стоїть L200. І є тут ще праворукий ірландський Nissan Navara. Зараз будемо дивитися, що воно таке є. Пішов. Друзі, насправді у цього хлопчини ми подивилися не два автомобіля, а у нього казалось 5 автомобілів. І чи обрали ми, чи не обрали, я про це вже розкажу в наступному відео, тому що
таймінг, відео. Такі довгі відео ніхто ніколи не дивиться. А до речі, напишіть в коментарях, якої довжини відео вам зручно подивитися. Тому що ми можемо влупити там і на 4,5 години оці вибори. Але єдине, що ніхто їх не буде дивитися. По правді скажу, що ні хвора у нього не купили. Але це вже наступна історія. На сьогодні вам дуже дякую за те, що додивилися цю історію. Про всяк випадок нагадую, отут монобанку, внизу приватбанки. І, до речі, друзі, я вам зараз покажу таку штуку. 223 тисячі гривень ми вже назбирали, я зараз заскриню. Ми взагалі хотіли назбирати 473 для того, щоб поїхати зразу за двома автомобілями. Але я думаю, що вистачить поки що одного, бо доки ми назбираємо, вже закінчиться війна. Це вже, напевно, післязавтра ми поїдемо за цим автомобілем. А у мене на сьогодні все. Наступний серія буде через тиждень. Все, з вами був Микола Тарнуха, Київ, компанія 1авто. І ще раз хочу сказати, друзі, ви неймовірні, бо завдяки вам саме можна випускати такі випуски. Все, тепер на сьогодні все.